Житель Славути Василь Паразінський долучився до акції, мета якої – залишити Славуту в статусі районного центру. Нас хочуть об'єднати з Шепетівським районом, і щоб центр був в місті Шепетівка. Вважаємо, що Славута, ну, нам ніхто не пояснив, що нас чекає, ніхто людям не розказав. А це і питання правонаступництва, це питання бюджету, це питання того, хто буде володіти комунальним майном, державним майном. Тобто дуже багато питань виникає. Організував акцію в обласному центрі Роман Бачинський. Чоловік каже, попередньо збиралися в Славуті. Ми вже в місті Славута два дні назад, 12 числа, провели мітинг «Віче», на якому зібралися представники всіх об'єднаних територіальних громад, в тому числі міста Славути, де прийняли одностайну резолюцію, щоб зберегти Славутський район як окрему адміністративну одиницю Хмельницької області. Долучився до акції приватний підприємець зі Славути Петро Яковчук. Ми за те, щоб Славутський район був Славутським районом, не Шепетівським районом, бо є великий потенціал міста, я в тому впевнений, 100%. Розвинута промисловість, фабрики, заводи в нас дуже багато працюють, меблеві фабрики, силікатний завод, фаянсовий завод, солодовий завод, меблеві, аквародус, Ювента, цукоросушильний завод. Петро Яковчук додає, учасники акції хочуть, аби депутати на черговій сесії обласної ради розглянули питання розподілу районів та звернулися до Кабміну. Біля Хмельницької ОДА зібрались і жителі Городоцького району, розповідає Олександр Степанюк. Зібралися для того, щоб привернути увагу до нашої незгоди, більшості населення, абсолютної більшості населення Городоцького району з новим розподілом і новоутвореним і формою новоутвореного району Дунаєвецького, який поглотив Городоцький. Міський голова Славути Василь Сидор переконаний, місто має залишитися райцентром. Ми знаходимося в 30-кілометровій зоні. Коли будували атомну станцію, такий величезний промисловий об'єкт, нас теж ніхто не питав, але сьогодні ми залежні, вже створені багато закладів, інституцій, створені, промислові об'єкти, які функціонують і так далі. Тому ми хочемо, щоб на території нашої були інститути влади, які б також відповідали за безпеку. На території України є 5 енергоблоків і всі центри знаходяться якраз в зоні 300-кілометрової зоні ризику. Учасники акції висловили свою позицію голові Хмельницької ОДА Дмитру Габінету. Він, в свою чергу, прокоментував ситуацію так. Наше бачення було те, яке ми відобразили, те, що було відображено в постанові Кабінету міністрів України, а саме, що Городоцький район має стати частиною Дунаєвецького району. Відповідно, також заслухавши думку більшості органів місцевого самоврядування, щоб ви розуміли, мова йде про Полонський район, мова йде про, відповідно, Ізяславський район, більшу його частину. Також мова йде про, відповідно, Шепетівський район, то більшість органів місцевого самоврядування говорили про те, що центр має знаходитись в місті Шепетівка. Відповідно, і таке рішення, пропозиція щодо такого рішення була направлена Хмельницькою обласною державною адміністрацією. Дмитро Габінет додає, відповідно до проєкту щодо нового переліку районів, на Хмельниччині планують створити 5 районів – Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинівський, Хмельницький та Шепетівський. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.